Ми в цей момент були на лівому березі в каравані. Так, да, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть. Так, да. Ну, нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, але вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що в нас вже квартири вже нема. Від квартири Ольги і Олександра не залишилось жодної цеглини. Подружжя переконане, їх врятувало диво, на відміну від сусідів, які на момент удару були вдома. Пів на сьому вечора п'ятниці росіяни вчергове атакували мирний Дніпро. Ворожий удар прийшовся по багатоповерхівці, зруйновано кілька поверхів. Вже відомо про одного загиблого та щонайменше 9 постраждалих. Станом на зараз 6 людей перебувають у лікарні. Одна людина, в тому числі, яка врятована. Серед цих людей одна дитина. Станом на зараз 2 людини поки що не виходить на зв'язок. Не хочу нічого казати, але точно скажу, що рівні рятувальні роботи продовжуються. Рятувальники продовжують розбирати завали і гасити пожежу. У квартирах були заблоковані люди. Ймовірно, досі не всі змогли вибратись. Одного чоловіка надзвичайники врятували з автомобіля, потерпілого засипало частинами понівеченого будинку. Зараз працюємо, оцінюємо ситуацію після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Всі профільні служби на місцях, де СНС, поліція та волонтери розгорнули намети, де потерпілим надають необхідну допомогу, як гуманітарну, так і психологічну. Заяву про пошкодження або зруйноване нерухоме майно подавати через Дію. Це, по-перше, швидше, швидше. Потім, так, відповідальні особи в адміністрації кожну заяву розглядають. Для тих, хто шукає прихистку, у дитячому садочку номер 112 за адресою Вартових Неба 5 на них чекають спальні місця, їжа та вода. Двері будуть відчинені цілодобово, аби кожен зміг звернутися по допомогу. Марія Хребтєвська, Юрій Деницький, Валерій Галушка, Дніпро ТВ.